Не на урочистій шкільній лінійці, а в залі засідань міської ради. У карантинний день знань івано-франківські чиновники все ж знайшли спосіб відзначити найкращих учнів міста за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Подяки та грошові премії отримали школярі, які здобули максимальну кількість балів із різних предметів під час тестування. Це ті учні, які отримали 200 та 199 балів. Загалом в місті їх Івано-Франківську їх є 16, що засвідчує про те, що місто Івано-Франківськ надає якісні освітні послуги. Серед лідерів ЗНО найбільше виявилося знавців англійської мови. Крім того, високі досягнення учні продемонстрували із математики, української мови та літератури, а також біології та фізики. Між тим, у профільному департаменті наголошують, це заслуга спільна учнів та педагогів. Відтак не забули відзначити й останніх. Ми нагороджуємо, подякуємо міського голови за сумлінну та результативну працю на освітянській ниві. Не побоюсь сказати молоду, але одного вже з кращих вчителів міста Івано-Франківська, яка перемогла в дуже багатьох конкурсах, починаючи з конкурсу «Вчитель року», і буквально напередодні увійшла в топ-50 кращих учителів України 2020 року. Отож, подякою міського голови нагороджується Павлюк Леся Іванівна, учитель початкових класів ліцею номер 7 Івано-Франківської міської ради. Пані Леся цьогоріч має перший клас і першокласників. Вітаємо і дякую вам за вашу працю. А тим часом канікули в Івано-Франківську продовжили ще на 2 тижні. Школи та дитсадки наразі зачинені, адже обласний центр Прикарпаття за рішенням уряду потрапив у червону зону карантину. Від дистанційного навчання міська влада відмовилася, бо вважає його неефективним. Натомість готова розпочати повноцінний освітній процес, тільки на обмеження набудуть помаранчевого кольору. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.